До аварії на ЧАЕС Антон Іванович Костюк працював у Дніпрі водієм автокрану. На момент катастрофи йому виповнилося 45. У Прип'ять потрапив у жовтні 86-го. Там возив цемент на будівництво мийок. Розповідає, пробув у Чорнобилі лише 18 днів, але цього вистачило, аби попрощатися зі здоров'ям. В очах 79-річного чоловіка з'являються сльози. А ті, що були перші, ні одного вже. Всі ушли вже. Антона Костюка та інших чорнобильців за мужність у час подолання лиха, яке 35 років тому зненацька прийшло в Україну, вшанували в лікарні Мечникова. Тисяча хворих цієї категорії щороку лікується в закладі. Близько 10 тисяч цих людей йдуть за консультацією у поліклініку. Майже кожен чорнобилець має 6-7 хронічних захворювань, констатують медики, які потрібно повсякчас лікувати. Ну, зараз сильно пострадала мені. Ноги не годяться. І голова боль вищає. Голова боліться. Так, давлення велике. Традиційно у переддень вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС в Мечникова організували диспансеризацію чорнобильців. Їх оглядали і консультували кардіолог, уролог, ендокринолог та інші фахівці. За потребою пацієнтам робили УЗД та томографію хворих органів. З дня цих трагічних подій і всі ці роки лікарня Мечникова допомагає чорнобильцям поправити здоров'я. Ні одному чорнобильцю за це час ми не відказали. І робимо все можливе, щоб вони могли в удобне час прийти, отримати консультації і лікування від найвищих лікарів області. Перед медичним оглядом чорнобильці разом із медиками виконали ще одну місію. Алею пам'яті поновили новими деревами. Складена десятиліттями традиція як символ життя і нагадування про його цінність. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.